круглі херсонські чи довгі азербайджанські. На ринку вже аншлаг кавунів. Продавці запевняють, солодкі всі. Зараз перевірю. Спочатку шукаємо дівчинку. Так називають кавуни, у яких знизу широкий ореол. Кажуть, вони солодші. А де дівчинка, де хлопчик, ще є ж такі принципи. Це хлопчик, правильно? Ні, це дівчинка вже, це дівчинка. Найцікавіше, що насправді статевих відмінностей у кавунів не існує. Це просто вигадка. Переходжу до перевіреного методу. Стукаю. Треба, щоб дзвеніло. Гарно дзвенить, значить гарно смакує. Тільки от ціна кусається. 30 гривень, 25 гривень. 20 гривень кілограм. Ну, будуть дешевше, правда? Будуть. Це тільки розпочався. Це тільки начався. А поки що середня ціна ось такого круглястого вам обійдеться у більш ніж 100 гривень. Та можна і розщедритися, адже крім смаку, він ще й дуже корисний. Содержить багато вітаміна С, содержить багато каротинів, содержить багато глюкози, фруктози. І особливість арбуза в тому, що він добре допомагає виводити лишню жидкість з організму і способствує виведенню солей. За це його любить і співачка Тіна Кароль. І в сезон кавунів неодмінно сидить на спеціальній дієті. Але лікарі попереджають, це може бути небезпечно. Когда человек питается по факту одной глюкозы или фруктозы, это тоже не полезно. И не полезно в плане резких скачков глюкозы и инсулина. Впоследствии аппетит еще больше будет, и человек не похудеет. Хоча так звані розвантажувальні дні з кавуном можна практикувати. Але й тут треба знати міру. Так як арбуз достатньо сладкий продукт, краще употребляти в першу половину дня і ограничитися порцією 300-350 грам. І не поспішайте випльовувати з нього насіння. Бо в одній столовій ложці багато цінних фітонутрієнтів та біологічно активних речовин. Серед них цитрулін, який сприяє розширенню судин. Та якщо вам важко і неприємно їх їсти, ви можете зробити кавуновий смузі. Кісточок не відчуєте, а весь спектр вітамінів дістанете.